На Хмельницькому стадіоні «Поділля» відбулося виїзне засідання підкомітету Верховної Ради з питань спорту, вищих досягнень та спортивної діяльності. Серед обговорюваних питань – розбудова спортивної інфраструктури нашого міста, яка впродовж останнього часу суттєво змінилася у кращий бік. Це і спортивна інфраструктура придатна для масового спорту, це пришкільні спортивні майданчики, це дворові спортивні майданчики. Таких ми фактично до жовтня вже будемо мати 30 штук. Чимало у Хмельницькому зроблено і для занять професійним спортом, каже Олександр Семчишин. Легкоатлетичний манеж, на якому ми зараз знаходимося, плавальний басейн, який вже 2 роки є власне комунальної форми власності, реконструкція стадіону «Локомотив», будівництво палацу спорту, ну і наші нові проекти, на які ми вже маємо проєктно-кошторисну документацію, виділені земельні ділянки і навіть частину співфінансування. Це спеціалізований зал боксу, це спортивний комплекс на Зарічанській, який складатиметься з 2 футбольних полів, це льодовий палац. Нині спортивна галузь країни через COVID-19 відчула серйозний брак фінансування. 90% забрали за спорту, і вони не відбулися Олімпійські ігри, і ми повернули декілька коштів, 475 мільйонів, але забрали в нас 1,9 мільярдів. І ми хотіли б, щоб якось спортсмени мали змогу все ж таки підготуватися до Олімпійських ігор, якщо це стосується спорту вищих досягнень, але спортсмени мають тренуватися на добрих спортивних майданчиках, на добрих спортивних аренах. Однією з таких майбутніх спортивних арен має стати палац спорту, що наразі зводиться на Прибузькій. І знаю, що в 4 областях будуються ці об'єкти, і на Хмельниччині він в найкращому стані. Ми найшвидше будуємо, найоперативніше будуємо, ми найшвидше реагуємо документально. Ми минулого тижня провели сесію, забезпечили 10% свого співфінансування, і це викликає, звичайно, що тільки позитив в членів комісії. На тепер палац спорту готовий наполовину, однак через цьогорічний брак фінансування з держбюджету, а це з нового року жодної копійки, останніх 3 місяці роботи на об'єкті майже припинені. 18,2 мільйона гривень виділено з міського бюджету на 2020 рік. Наразі роботи на об'єкті тривають, але тривають в дуже такому легкому, навіть черепашечому форматі, тому що треба державне фінансування. Ми сподіваємося, що приблизно 50 мільйонів нам вдасться отримати, ну і продовжити активне будівництво, як це було до березня, де ми за рік часу побудували 50% дуже дорогого, ну і дуже потужного об'єкту. Обговорювали на засіданні і законодавчі ініціативи у напрямку від державної політики щодо розвитку спорту в Україні. Зокрема, напрацювання законодавчої бази, яка би спрощувала механізми фінансування з місцевих бюджетів, масового професійного спорту та фізкультури. Наприклад, створення муніципальних спортивних клубів, наприклад, написання програм розвитку тих чи інших видів спорту і можливості під програми фінансувати спортивні команди, які зараз в Хмельницькому є в усіх ігрових видах спорту. Чоловіки і жінки в нас наразі грають абсолютно в усіх видах спорту. Ну, але міський бюджет, навіть маючи бажання фінансувати футбол, волейбол, баскетбол, гандбол, футзал, має обмеження через недоцільність і недостатність механізмів, законодавчих механізмів, які наразі існують в Україні. Є і позитивні зрушення у спортивному законодавстві, каже Ольга Саладуха. Зокрема, минулого тижня, за її словами, у цьому напрямку відбувся прорив. За основу було прийнято одразу 2 законопроекти – про меценатство і оренду. З 1 лютого прийняли закон про оренду державного комунального майна, туди внесли і заклади освіти, і заклади культури, але залишили спорт, як завжди, за парканом. Так. Тому ми хочемо, щоб всі ці прогалини якось так вирівняти, і наші діти мали змогу тренуватися на нормальних спортивних об'єктах. По обговоренню учасники засідання переїхали у палац спорту, де на власні очі побачили об'єм виконаних на цьому об'єкті робіт. Ми переконані, що члени підкомітету фізичної культури і спорту, відвідувавши його, однозначно підтримують його під час засідання конкурсної комісії, і це дасть нам змогу залучити державне фінансування. Ольга Нісмінова, Володимир Паламар, новини міста.